Звернення від депутатів та міського голови Кременчука Віталія Малецького, постанова Кабінету міністрів, висновок уряду та мораторій від президента України. Полтавське підприємство «Полтава Теплоенерго» ігнорує всі інстанції, аби у Кременчуці і надалі був завищений тариф на тепло. Щоб заплутати людей та перекласти відповідальність, Полтава проводить численні медійні атаки та заплутування громади. Насправді ж опалення у Кременчук подає Полтава після знищення теплогенеруючих потужностей Кременчуцької ТЕЦ рашистами. Підприємство «Полтава Теплоенерго» було визнано постачальником тепла рішенням сесії Полтавської облради, а тарифи для Кременчук стали вищими, тому що до нашого міста Полтава Теплоенерго прийшли зі своїм тарифом, який діяв у Полтаві на початку війни. Але він значно вищий для кременчужан, ніж той, який був у нас раніше. Взагалі-то Полтава Теплоенерго мало зробити перерахунок своїх тарифів для Кременчука, а НКРЕКП та обласна рада – затвердити їх. І Полтава Теплоенерго не опинилися б у мінусі, адже різницю у тарифах відшкодовує держава. Від завищених тарифів у Кременчуці постраждали не тільки пересічні містяни, а й підприємці, організації і медичні заклади. Раніше вони платили суто по лічильникам, адже багато хто заздалегідь облаштував собі автономне опалення. Але Полтава Теплоенерго все одно виставляє їм величезні рахунки, діючи за логікою, що підприємства і установи повинні заплатити за потенційну можливість підключитися до централізованого опалення. Одразу після початку тарифного геноциду міська влада на чолі з міським головою Віталієм Малецьким звернулися до Полтава Теплоенерго із закликом виконати норми закону і встановити для кременчужан тариф, який діяв станом на 24.02.2022 року. Полтавська компанія відмовила. Тоді було направлено офіційні листи до обласної влади та уряду, звернення від міськради до керівних органів держави, скликано позачергову сесію облради. Це було зроблено, але більшість в обласній раді відмовляється знижувати тарифи для кременчужан. Президент і уряд натомість на стороні кременчужан. Не можна виставляти рахунки вищі, ніж діяли в минулорічний опалювальний сезон. Так зазначено в офіційних відповідях на запити Кременчука. Завищеними тарифами на тепло Полтава Теплоенерго прославились на всю Україну. Адже вони єдині, хто підняв тарифи для мешканців Кременчука. Що може означати тарифний геноцид у Кременчуці для України? Ця ситуація може стати прецедентом безкарної непокори рішенням президента і уряду, що під час війни аж ніяк не допоможе здолати ворога. Антон Воробйов, Кременчуцькі новини.